Всім привіт! Як ви вже здогадалися, це у нас друга частина про цінні продукти в Чехії. Сьогодні ми купили більш адекватніший набір продуктів, ніж в попередній частині відео, точніше, ніж в попередньому відео. Можете подивитися попередню частину. Ми більше купили азійської їжі і показували вам, скільки що коштує. Тому сьогодні у нас більш адекватний набір і зараз переглянемо на них ціни. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться, будь ласка, та поставити вподобайку цьому відео, тому що це дуже допоможе нашому каналу в розвитку, а вам це не має бути дуже складно. Ну і поїхали! Ну а спонсор сьогоднішнього випуску – реклама наших фотографій. Так, да, якщо ви вдруг хочете підтримати нас, посилку, посилання ми залишимо в описі. Це посилання на відомий сайт Etsy, де ви можете купити цифрову версію фотографій з дрона, зробленою мною. Тому ви можете так роздрукувати, повісити в себе в будинку чи в квартирі, і буде вам також нагадування про підтримку нас. Нам буде приємно, ну і вам буде красиво. Перша в нашому списку – це ось така мелена кава. 250 грамів, здається, так, 250 грамів, 70 крон коштує. Далі у нас ванільний цукор, коштує 17 крон. Тут у нас 5 кусочків по 20 грам, тобто 100 грам. Потім у нас панірочні сухарі. Да, це ж панірочні сухарі? Ні, ні, це розпушувач. А, розпушувач. 5 пакетиків, не знаю, по скільки грам вони йдуть. В общем, коштує 17 крон. 13 крон. Геть недорогі. Так, потім у нас ось такі вегетаріанські нагетси. Точніше такі, ну так, да, типа нагетси. От, коштують вони 150 грам 90 крон. Є також такі, називається різик чіською. Ось такі, типу, котлетки. Теж 90 крон коштують 160 грамів. Потім у нас є ось така в зернах кава 250 грамів, коштує 127 крон. Дороговато. Потім що у нас? Круасанчики такі гарненькі, два круасанчика такі. Масляних круасанчика з Теско. Це не так багато продуктів з Теско з випічки, які можуть бути смачні і такі, як мають бути. Так от, круасан один коштує 11,90. Далі у нас клобаски. Клобаски 160 грамів коштують у нас 99,90, тобто 100 крон. Потім кетчуп. У нас ось такий 570 грамів Хейнц, коштує 40 крон. У нас бульйон ось такий 18 крон, 60 грамів бульйон. 60 грамів? А, 6 по 10 грамів, окей, кубики для бульйону. Далі у нас спагетті, ага, це не ті спагетті. Спагетті ось такі. Ось такі спагетті, звичайні, нічого особливого, пів кілограма, 22 крони. Кокосове молоко 400 мл, 60 грамів. Кокосове молоко 400 мл, 60 крон. Потім у нас ось таке борошно, пачка борошна. Коштує кілограмчик і коштує 13 крон. Так дешево? Ніфіга собі. Добренько. Сирок у нас козячий. Ось такий гарнесенький козячий сирок. Як чехи кажуть, козій сир. Ось такий. 65 крон за 100 грам. Далі у нас ось такі консервовані томати. Коштують 400 грам. Це все 400 грам, а по ходу самого продукту 240 грам. Тут написано 400 грам / 240 грам. 20 крон, це зараз по знижці. Потім купили лапшу на рамен, ось таку 200 грам, коштує 33 крони. Спробуємо, надіюсь, смачненько. Потім у нас купили ось такий гарненький виноградик. І коштує він у нас, тут 730 грам за 51 крону. Далі у нас черешня, ось така теж гарненька. Ось така гарненька черешня. Пів кілограма 55 крон. На вихідних купували також черешню у людей типу з ферми, то з магазина черешня смачніша, ніж там. І полуниця так само. Да. Ось так. І останнє це у нас нектаринки. Нектарин.
1 кг 45 грн. Ну і наступні товари, які ми сьогодні купили, це у нас ось таке морозиво, ось таке магнум морозиво і ось таке магнум морозиво. Тут по 6 штучок всередині, кожна з них по 46 грам і кожна з них коштує по 80 крон. Дуже смачне морозиво, одне з воно дуже солодке, але насправді смачне, тому я його люблю і його купуємо частенько відносно. Далі у нас ось такі макарони, півкілограмові, коштують 22 крони. А також у нас є ось такі ще макарони, і також вони коштують 22 крони по пів кілограма. Потім паприка в нас, що, 12 крон? Ні, це. А, окей. Ось така приправка паприки коштує 13 крон. Потім інша приправка, ось така на американську картоплю, теж коштує 13 крон. Потім бобковий лист. Це лавровий лист, коштує він 16 крон. Купили воду, але то в машину. Багато п'ємо води. Бутилка коштує 16 крон, це ми взагалі за 6 бутилок заплатили. Бутилка коштує 4,90, здається. Так, 4,90, правильно. Потім ось таку квасольку ми купили, консервовану Бондюель. Коштує вона, фокус взявся, так. Коштує вона 28 крон, а нам чогось порахували їх дві, а ми їх дві взяли. Окей, і ось таку взяли іншу нову, така коштує 28 крон. Ось така, да. Так само. Так, далі що у нас тут є? Flora Original, це ось таке ми купуємо. Веганське масло, ось таке, омега-3, омега-6, за 400 грам коштує воно 40 крон, бувають по знижках, і дуже добре, бо нам це масло більше подобається. Вперше ми його спробували, коли летіли на Балі в літаку, нам дали маленьку таку пачечку, і тоді ми лише відчували, що таке бути вегетаріанцями. От, взагалі це класно. Також накупили з таких вегетаріанських штук, всяких різних, ось такі прикольні. Вони да, вони дві однакові, а чорт. Так, ось такі ще є, і ось такі ще є, опс, ось такі ще є. От, коштують вони в середньому 90 крон за 160 грамів, але ось така якась нова коштує 110 крон за тих самих 160 грамів. Але тут 14 грам білків на 100 грам продукту. І дуже мало, як я дивився по енергетичній цінності, дуже мало жирів відносно, і немає перероблених жирів, цих saturated fat, да, перероблених. Ну і цукру не так багато відносно інших продуктів або відносно м'яса. Тому таке вам посилання, спробуйте такі продукти, можливо, вони теж вам будуть смачні і будете здоровіші. Так, далі у нас є ось такі теж вегетаріанські, скажімо так, салямі. От, коштує воно, я не пам'ятаю, 50 крон? 50 крон, десь 100 грам таких ось. Сої вони зроблені. От, і ми зазвичай їх використовуємо там в бургер, чи в бутерброд, чи беремо круасан, там всередину туди все засовуємо. І також ще від Теско з'явилися ось такі вегетаріанські сосиски. 200 грамів коштують... Скільки? 54 крони? Щось забагато? 54 крони, так, да, 55 крон навіть. 12 грам білку на 100 грам. От, так, далі у нас є бананчики, звичайні бананчики, нічого особливого. Кілограм коштує 26,90. Бувають по знижках, інколи по 22, тому коли попадаємо на знижки, інколи беремо більше. Зараз саме так. Також взяли морковку, теж нічого особливого, звичайна морковка, 25 крон за кілограм. Потім взяли ось такий тунець консервований. Такий тунець консервований. 160 грамів, всього 112 чистого продукту, мабуть, 50 крон, підказує дружина. І взяли ще ось такі ягоди, називаються ягоди, а це у нас полуниця. І ціна на них була
ця полуниця коштує 90 крон за півкіло чеські ягоди. Ніфіга собі. Черешня дешевше. Чеські ягоди 500 грам, 89,90. Черешню купили півкіло за 70 крон. Ну це Теска. На ринку, в принципі, такі самі ціни були. Приблизно, плюс-мінус. Чеська райчата. Чеська райчата — це звичайні помідорки чеські, звичайні з огородів Чехії. 60 крон за кілограм. Потім, що в нас лишилося? Лишилося у нас тофу. 200 грамів тофу коштує у нас... Тофу, я бачу, 180 кронів, 180 грамів коштує ось така, 180 грамів ось такої пачки коштує 23 крони тофу. Тому це також соєвий продукт, корисний. І взагалі, якщо ви кажете, що ви не переносите сою, то таких людей на планеті дуже мало, не вірте в це. Ви спробуйте ще раз. І безлактозний сир. Безлактозний сир 150 грамів 40 крон. І гриби, звичайні шампіньйонки. Кошт 500 грамів 44 крони. І ось такий творог. Не вегетаріанський, не веганський, звичайний творог. Тут у нас 250 грамів 22 крони. Ну і остання частина цін на продукти в Чеській Республіці, які ми купуємо. Сьогодні це у нас ось таке морозиво. Воно у нас 450-грамове морозиво, коштує 75 крон. Потім ось такі вершки веганські 250 грамів коштують вони 24 крони. Ну це зараз вони по знижці, зазвичай вони по 30 коштують. От. Потім купили ось такі соя болз. Тут у нас скільки штучок, точніше, скільки грамів? 160 грамів, 48 крон. Це вони зараз теж по знижці, зазвичай вони трошки дорожчі. Ось такі ми любимо котлети на бургер. Їх тут не видно, ну ось такі вони. Ось такі котлети на бургер. От, ми їх дуже любимо на бургер використовувати і їсти. Дуже смачні, можете спробувати. Вони також вже зроблені з сої. І коштують вони 90 крон, але зазвичай, це зараз знижка на них, зазвичай вони коштують 110. Купили два авокадо по 22 крони, кожна з них коштує ось таке звичайне зелене авокадо. Потім купили ось такий класний сир, дуже смакує до вина, а 250 грамів коштує 140 крон. Багатенько. Ну і купили булочку на бургери, ось така чорна булка. Кожна булочка коштує 7 крон. Огурчик ось такий здоровезний. Коштує, значить, окурка 9 крон за штуку. Серйозно, такий дешевий огурчик. І ось такий мікс різної зелені салатів 22 крони. Ну, якщо у вас є ідея або якісь побажання, що б ви хотіли б знати про Чехію, точніше ціни на що в Чехії, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково знімемо відео для вас, і ви зможете також подивитися, які ціни на вибраний вами продукт чи об'єкт, без різниці. Дякуємо, що були з нами, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, і зустрінемося в наступному відео.